будівлі Миколаївської обласної ради закінчилося засідання депутатів облради. У спорткомплексі «Надія» відбулася гра між муніципальним баскетбольним клубом «Миколаїв» та баскетбольним клубом «Запоріжжя». Добрий день, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Група депутатів обласної ради закрилася в кабінеті на 4-му поверсі будівлі облради та не впускають журналістів. Заступник керівника Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Максим Ахрамєєв не пускає засоби масової інформації далі коридора. Максим Ахрамєєв каже, що депутати можуть проводити закриті засідання. Голова адміністрації Олександр Статнік вийшов з кабінету, але на запитання журналістів, чому їх не впускають на засідання, відповідати відмовився. Депутат обласної ради Максим Невінчаний розповів журналістам, що обговорюють депутати за зачиненими дверима. Ми тут обговорюємо і совіщаємо. Ми тут обговорюємо і радимося. Кількість депутатів, як саме зняти Вікторію Вікторівну. Ми розуміємо, що сьогодні основне завдання – зняти з посади Вікторію Москаленко, на яку вона була фактично призначена. Вона ж не була обрана, тому що вибирали виключно з депутатів БПП. Ніяка інша, ні «Наш край», ні «Нова держава», ні «Відродження», ні «Опозиційний блок», ні «Батьківщина», ні «Укроп» не могли, в принципі, навіть заявлятися на посаду голови міської ради. І сьогодні Вікторія Вікторівна перебуває на посаді, не дивлячись на те, що попередній режим пішов у всіх областях. Залишається тільки в нашій області. Об 11:31 депутати обласної ради продовжували засідання за закритими дверима. До журналістів вийшла депутатка обласної ради Тетяна Демченко та сказала, що голова обласної ради Вікторія Москаленко призупиняє початок сесії. Депутати не можуть потрапити до сесійної зали, тому що ключ від неї знаходиться у Вікторії Москаленко. Вийшов до журналістів і депутат обласної ради Вадим Олабін. Ми питаємося призвати Вікторію. Ми намагаємося закликати Вікторію Вікторівну до роботи. Можливо, вона піде на якийсь контакт. Може бути, ми підемо мирним шляхом, шляхом домовленості. Поки стадія переговорів триває. За 3 години засідання депутатів закінчилось. Оновлена інформація у наступних випусках новин. Після 18-денної паузи поновилися виступи команд баскетбольної чоловічої суперліги «Парі-матч». У спорткомплексі «Надія» відбулася гра між муніципальним баскетбольним клубом «Миколаїв» та баскетбольним клубом «Запоріжжя». Стартовий відрізок першої чверті – 6-0 на користь господарів. Протягом першої чверті запоріжці вирівняли гру. За півхвилини до кінця чверті миколаївці виграли першу десятихвилинку – 27-22. У другій чверті господарі збільшили свою перевагу над гостями, і команди пішли на велику перерву з рахунком 50-40 на користь миколаївців. Початок третьої чверті був за баскетболістами із Запоріжжя. Втім, гравці МБК Миколаєва відновили свою перевагу у 10 очок – 72-62 після третьої десятихвилинки. В останній чверті господарі збільшили перевагу над запоріжцями. Миколаївці завершили матч перемогою – 96-81. Найрезультативнішим гравцем матчу став Квентін Петерсон, який назбирав 37 очок. Капітан БК Запоріжжя Андрій Мироненко говорить, це дуже болісна поразка для команди. Ми дуже сильно настраювалися, готувалися. Ми дуже сильно налаштовувалися, готувалися. І в кожному аспекті гри ми програли. І дали забити дуже багато легких очок. І не впоралися з одним гравцем. Загалом гра дуже погана. Тренер гостей Валерій Плеханов каже, тренерський штаб та команда недооцінили гравця МБК Миколаїв Квентіна Петерсона. Я вважаю, що команда, яка себе поважає, не має права давати цьому гравцю з ростом 1,50 в будьонівці забивати 40 очок, незважаючи на те, що він хороший гравець. Немає права. Лаяти треба всю команду. Мене в першу чергу, команду у другу. Тобто неправильний вибір тактики, недооцінка одного гравця. Капітан МБК Миколаєва Олексій Онуфрієв говорить про підготовку до гри з запоріжцями. Ми розбирали їх, ми побоювалися їх швидкого прориву. Їх два маленьких легіонери біжать. У нас було завдання їх зупинити, не дати легкі м'ячі. Десь ми впоралися, і в підсумку хороша перемога. Так, були, звичайно, і в захисті помилки, але настрій все перебив. Головний тренер МБК Миколаєва Віталій Черній говорить, результатом матчу він задоволений, грою не зовсім, зокрема в захисті. Це проблема, яку будемо ми вирішувати завтра, сьогодні. Післязавтра, тому що є проблеми, які будуть, якщо ми зараз їх не рішимо, буде проблема далі. В чому річ, я не буду зараз нічого про це говорити, але
Є результат. Є результат. Якість гри. Нам потрібно вирішувати тренування за тренуванням. Наступну гру миколаївська команда зіграє 30 листопада о 16:00 у спорткомплексі «Надія». Суперником «Корабелів» буде лідер чемпіонату СК «Прометей» з Кам'янського. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин о 17:00.